Нагадаємо, що 30 і 31 березня в день тиші та в день голосування заборонена будь-яка агітація. Відповідальними за її прибирання є власники рекламних площ і самі розповсюджувачі. Дніпрян просять бути уважними у разі виявлення агітаційних матеріалів, просять звертатися до правоохоронних органів. Тут необхідно подати заяву до поліції, і поліція повинна відреагувати пізніше знайти власника і адміністративне правопорушення встановити даний факт. Якщо встановило, є в неї всі достовірні матеріали передати до суду.